У Харкові сьогодні також віддали шану героям Небесної Сотні. Жителі міста поклали квіти до пам'ятника Шевченку та меморіалу Незалежності. А трьом харків'янам, які увійшли до списку героїв, Владиславу Зубенку, Євгенові Котляру та Юрію Паращуку, встановлять пам'ятник. Ці чоловіки кілька місяців стояли на Майдані у Харкові, а під час запеклих протистоянь вирушили до Києва, аби разом з іншими активістами вибороти право на гідне життя. Харків'яни кажуть, що герої Революції Гідності довели. Українці сильні духом та незламні. І вірять, що дуже скоро це зрозуміють і російські окупанти. Дуже багато, власне, моїх знайомих полягли і рік тому, і багато моїх знайомих зараз рятують і захищають цілісність нашої держави. Тому для мене цей день болючий. Це історична дата, яка змінить повністю весь мир, і Україна стане незалежною, вопреки всім нежелателям цього, і немного терпіння, це буде.